Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися з 6 героями. Майору Луканіку Андрію, воїну військової частини А0284 та солдату Гібадуліну Максиму, воїну військової частини А0224, останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдата Колісника Максима, воїна військової частини А3029, в останній шлях провели в селі Владичне. З солдатом Тимошенком Андрієм, воїном військової частини А1815, попрощалися в селі Бернове. З солдатом-откидачем Віктором, воїном військової частини А3029, попрощалися в селі Селище. З солдату Каланчі Михайлу, воїну військової частини А4267, останню шану віддали в селищі міського типу Глибока. Прощання зі старшим солдатом Бахиром Віталієм, воїном військової частини А4436, відбулося в селі Слобода Комарівці. Вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.